З вступом в дію реформи заклади повинні перереєструвати, змінити свій статус. Тобто вони повинні стати автономними закладами. Тобто стати не комунальними закладами, а комунальними некомерційними підприємствами. Вони почали змінювати свій статус, і вони ще не отримали ліцензію вже на новостворений заклад. Тобто на комунальне некомерційне підприємство у них ще немає ліцензії. Тобто вони в процесі оформлення цих статутних документів та ліцензій. А щоб зареєструватися в систему електронного здоров'я, потрібна обов'язкова умова – це наявність ліцензії на медичну практику в будь-якому закладі охорони здоров'я.